Добрий вечір, ми з України, радий всіх вітати, мене звати Роман Співак. Ну що ж, товариство, Франція в нас уже оприділилася, Євробачення 2024. Зараз ми будемо дивитися, і я думаю, це буде файно. Отож, буде моя перша реакція, і, звичайно, що я попрошу вас всіх долучатися, там ставити лайки вже, якщо вам сподобалось. Так, давайте, я думаю, не будемо тягнути, давайте дивитися. Також хочу подякувати Франції, французам і усім народам, які нас підтримують, українців у боротьбі проти російської агресії. Росія – то є ворог, і Росія – то є країна-терорист, і Росія – то є країна-варвар. Дякуємо вам за підтримку, для нас це дуже важливо. І хочу звернутися до українців. Донатимо на Збройні Сили, підтримуємо наші Збройні Сили. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Ну що, поїхали! Класно, гарно, требіен, вері требіен. Так, ви розмовляєте французькою, так, скажіть щось по-французьки, данке шото, то це ж німецька. О, я виявляється, що і німецькою розмовляю, так. Так, ну, требіен, б'єн, добре є. Добре, чудовий вокал, чудовий, класний. Да, до речі, товариство, хочу сказати, що більшість мої відео дивляться не підписані, тому підписуйтеся, будь ласочка. Ну і звичайно, що, що я хочу ще сказати, що подякувати своїм спонсорам. Да, дякую, дякую, дякую. І дивіться ще який прикол. Більшість моїх відео не приносять мені прибутку, тому що авторське право оприділяє, ну, YouTube оприділяє пісню, на яку я реагую, і відповідно монетизацію відправляє на користь автора. Тому деякі взагалі відео блокує. Тому я мушу видумувати, викручувати, обрізати, ставити щось, придумувати щось. А, він теж бородатий. Тут він направив рандеву в носа. Змінює трохи цю манеру виконання. Ну, теж цікаво. Да, і такий оксамитовий низ у нього гарненький, хороший. Поїхали далі. Ого. І ще на яких словах він це говорить? Же те, жона пухква. А, клас, супер. Жутем, та я тебе кохаю там. Ти бомба. Просто наскільки ніжно. Давайте ще раз. Ще разочок хочу послухати це. О, тут низ. Клас! Блін, молодець, от супер. Звичайно, він трошки змінює манери вокальні свої, але що я хочу сказати, тут він ніжно співає, ніжно. Але він поєднує цю ніжність зі своєю потужністю, тому що це потужно звучить, сильно, от прямо відчувається. І він співає так, що я йому вірю, справді, він переживає цю пісню, клас. Дивіться, дивіться, який клас, просто переслухаєте потім. Оцей удар. Та? Один. Ще лишається в нас фортепіано, трошечки скрипочки звучать, трошечки. І цей один удар дає нам конкретно зрозуміти, що зараз буде щось таке мега неймовірне. Круто, аранжування класне. Спочатку ми почули просто фортепіано його, кайфанули від його вокалу, і далі вже починається аранжування. І він далі додає більше. Клас, супер. Très bien, très bien. Un océan dans le feu. L'impossible si tu le veux. Oh mon amour. Allez reviens à Paris. Блін, ну наскільки він класно, то він з перегрузом співає. Тут бре на фальсетку. Приходить кльово. Ну супер, просто. А, ти що? Потужно. О.
Клас! І ви чуєте, наскільки ехо тут класно розумієте? Іноді підібрати, наприклад, до вокалу ще реверберацію, відповідну, та яка щоб відповідала, дуже буває важко. І тут воно так все підібрано класно. Студійна робота кльова, я чую. Просто такий хвостик потягнувся, та як він нібито в великому приміщенні співає. Круто, просто круть. Оцей вихід, та-та-та-та-та, ну, блін, розумієте, я би хотів послухати цю пісню від початку і до кінця, але я не можу, тому що тут стільки багато всього можна сказати, я хочу поділитися з вами цим. Ну, блін, просто я кайфую від нього. Він так класно співає, супер, супер, от він прям душою бере. І це мелодійна пісня, класна мелодія, лягає так, і вона цікава, і одночасно вона лягає на душу. Супер. Легеньке відхилення, бріджик, та я дивлюся, що одяг його мені подобається. Мені подобається те, як він нібито в кольчузі, та? Якби лицар кохання. Та? Тому що текст я прочитав, я розумію, про що він співає, і це ще більше. В принципі, і французьку «Je t'aime», «Très bien», трошечки ми розуміємо, по всьому світу знають «Je t'aime», «Je suis», там, тра-та-та, це все знають, і ну, воно класно лягає. І французька теж звучить кльово тут. І він тут як лицар кохання. Та? Я тебе кохаю, але в кінці я буду тебе чекати, ти, чи скажи мені, чи ти мене кохаєш. Ну, взагалі, пісня душу розриваюча. Їдемо далі. Ви чуєте, які хвости ревербераційні, які обробки класні після вокальні йдуть? Кльово, це все додає якраз ці атмосфери, додає пісні глибини. І ще цікаво, що тут такого великого аранжування немає, як здається, та немає дуже багато інструментів, але тут все так гармонійно, все чітко зроблено, ці удари, легонькі барабани, скрипочки, оця реверберація, все повністю круто, круто, просто круто, просторово, круто. А тут, ну блін, клас, чітко, от картина, дивіться, він як, розумієте, він як дискобол, виходить, та, як кулькаця, але кльова ідея, кльово, мені подобається, класно, блін, і він рухається, це все, клас, клас. Блін, я не хочу зупиняти, але реально, наскільки він класно, потужно тут виспівує, здається, передос, просто вже нема куди, тут настільки він динамічний вокаліст, і бере, просто бере. Давай далі. Ну просто круть. Пух. Я знаєте що, я після того, як запишу відео, я послухаю його, цю пісню ще раз. Ну, це Франція просто бомбічна заявка, просто капець. Тут très bien, вей, там très bien, Франція. Франце, перфекто, просто круть, просто Слімане, ну, Монаму. Клас. Я просто вражений, серйозно. Вокаліст класний.
Вокаліст класний, хоча да, але я скоріше за все, що він манеру трошки змінював, чи вніс подавав, да? Ви почули там дежавю, на, не дежавю, а рандеву, на рандеву він подавав. Але я думаю, що це він спеціально зробив так, тому що це манера виконання його така. Клас! Кльово. Да, товариство, хочу вас запросити на свій канал композитора, тому що я багато пишу музики різної фонової для кіно, музика для реклами, музика для роликів різних. Всю музику я буду відгружаю на свій канал композитора Роман Співак. Будь ласка, запрошую вас всіх, хто хоче послухати мою творчість. Там є різні треки, і навіть різдвяні навіть є, та пише мені таке. І хочу вас запросити, також дуже запросити хочу вас на свій канал по релаксації і канал по натхненню. Він так і називається «Релаксація, інспірація від Романа Співака». Я вас там запрошую, там є відео, різні такі релаксаційні відео, відео для медитації, відео для сну. Там, наприклад, 12 годин горить вогонь і грає, звичайно, що моя там фортепіанна легенька музика, там або ще щось, ну... Тобто багато-багато всього. Там є вже близько 50 відео там завантажено, і різдвяні також є треки. Тому запрошую вас, буду радий вас всіх бачити. Ну що, товариство, Франція, круть, супер, бомба. Ну, що сказати, чи я би щось змінював в цій пісні? Ну, знаючи вже Євробачення, тому що і минуле Євробачення 2023 Франція досить класно. Мені дуже сподобалася та пісня, вона досить класно себе представила. Тут я, можливо, якийсь би візуал додав би, ще б додав би шоу якесь. Не обов'язково, щоб це пара якась танцювала, не треба щось таке банальне робити, а щось таке дійсно в стилі цієї пісні. А так, я би оцю кольчугу я би залишив, серйозно. От мені дуже сподобалася ця картина, коли на нього світить, він ворухшиться і оці всі зайчики ворухаються. Класно, круть, залишіть цю картинку. Ну, а так все, супер, Франція, клас, круть, вітаю, вітаю, мені дуже сподобалось. Да, до речі, товариство, чекаю ваші лайчки, звичайно, що підписочку, ваші коменти, пишіть коменти, що ви думаєте, як вам пісня зайшла чи ні, які шанси. Тому що, ще одне, що, чого підписуєтесь, тому що, коли я подивлюся всі відео, а минулий рік так і було, можете, до речі, подивитися мій плейлист, я сформую топ-10 як від слухача, тобто тих пісень, які мені сподобалися просто як слухачу, і сформую топ-10 як від музиканта-професіонала, який я буду дивитися по чітким критеріям, определять, оцінювати. Так якби як журі, та, розумієте, я створю список як від глядача і як від журі. Думаю, буде цікаво. Та, минулий рік було цікаво, було класно. Та, ну що, дякую всім за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимось у новому відео. Тримайте хвоста пістолетом! Аруар!